Спочатку нерестової заборони протягом квітня викрито 108 порушень правил рибальства. З них 33 – це грубі порушення. За цей період завдано збитки рибному господарству області на суму понад 10 тисяч гривень. Також вилучено 263 одиниці заборонених знарядь лову. З них 220 сіток загальною протяжністю понад 10 кілометрів. За даний період на порушників накладено штрафів понад 15 тисяч гривень.